І до інших тем випуску. 600 питань за 5 годин. У Дніпропетровську пройшла чергова сесія міськради. Про підписані угоди, проголосовані рішення, етичні зауваження, відсутність Дмитра Погрібова та загальну атмосферу розкаже Алевтина Варава. Дмитро Погрібов відсутній на своєму робочому місці. Він вже написав заяву про скасування депутатських повноважень. Але на сесію це питання не винесли. Натомість на початку засідання оголосили ряд організаційних питань. Зокрема, новим лідером фракції «УКРОП» призначили Геннадія Глядчишина. А депутати, які покинули фракцію «Опозиційний блок» заради плідної роботи у новій коаліції, перейменували своє об'єднання. Тепер воно називається «Задніпропетровськ». Далі Каміль Примаков оголошує текст меморандуму про співпрацю, і це стає приводом для сварок, бо текст суттєво змінили після обговорення. Був озвучен абсолютно другой документ. Так как мы не присутствовали на ваших совещаниях, мы внимательно изучили тот документ, который вы зачитали и раздали в зале. І по цьому документу у нас є пропозиція і доповнення. Нову редакцію меморандуму підписали депутати УКРОПу, Самопомочі, БПП та група «Задніпропетровськ». О 11:30 міськрада перейшла до першого з 600 винесених у порядок денний питань. Голосували досить жваво за вже звичною схемою. Бажаючі висловлюють зауваження, а рішення приймає більшість таким, як зазначено у регламенті. Та непорозуміння все ж траплялися. Рішення не прийнято, хоча навіть мер проголосував за, извините. І секретарь теж. Все? Поэтому будемо розглядати. Так вийшло, ваше право. Внимательно, пожалуйста, голосуйте. Затвердили правки до програми соціально-економічного розвитку щодо благоустрою селища Таромське. Зменшили суму на підтримку КП «Гідроспоруди». Знизили податок на землю для великих підприємств з 3% до 1% для тих, хто має акти постійного користування. Вирішили й низку земельних питань. Бойці АТО будуть отримувати землю. Ті люди, яким необхідно було продлити договори оренди, будуть продлювати договори оренди. Ну, тобто всі земельні питання, які виникають там у нас кожен день. Багато дискусій було щодо деталізації. Суми, які виділяють на різні галузі, затверджені у бюджеті взагалі. На що саме вони йдуть, не розписали. Така ж проблема і з посадами. Після голосування за низку правок треба буде суттєво міняти систему. Опозиційні депутати коментують це так. Структура була сформована під личність Погрібова. Опять делаються якісь зміни, опять під якихось людей. В нашому випадку нет функціоналу, нет должностних інструкцій, нет того, що конкретний чиновник должен виконувати. Поэтому мы туда ставим людей своих в кавычках и дальше смотрим, справятся, не справятся. Депутати вкотре спробували проголосувати за створення контрольної комісії, яка б розслідувала роботу окремих органів міськради. Є пряма норма закону, яка дозволяє депутатам вивчати діяльність чиновників, але рішення знов не прийняли. Для того, чтобы это решение прошло, необходимо всего 1/3 голосов. Но что сегодня происходит? Данный проект решения опубликован на сайте. Через 20 дней он по-любому должен быть вынесен на сессию. До этого момента вот это большинство и мэр всячески блокируют вынесение этого вопроса на сессию, потому что им, видимо, невыгодно, чтобы их контролировали, как чиновников. На сессию проголосовали за новый склад виконкому та кандидатуру заступника мэра Олександра Шикуленка, а також склад нової комісії з надання статусу почесних городян. Там нема представників від громадської сили та опозиційного блоку. За їх наявність не проголосували. Далі депутати затвердили іменні стипендії для студентів, а потім блоком усі питання архітектури та містобудування. Наступна сесія відбудеться 27 квітня. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.